Вправа номер 502. Доведіть, що значення виразу ділиться на ціло перше на 12. 2 в 25 мінус 25 в 25 мінус 25 в 24. Дивіться, виносимо за дужечки спільний множник, основа 25 та найменший показник степеня – це 24. Що в нас залишається? 25 в першій, 24 плюс 1 буде 25 степень, мінус, а тут ми забрали 25 24. Що в нас залишилося? Дивіться, ми можемо завжди представити, як 25 24 помножене на 1, тобто мінус 1. І це буде дорівнювати 25 в 24 помножене на 24, а 24 я можу завжди представити як 2 помножене на 12. Перепишемо 2 на 12. А отже, якщо добуток містить множник 12, то і значення цього виразу націло ділиться на 12. Номер 2. 16 в четвертій плюс 8 в п'ятій мінус 4 в сьомій дорівнює. Дивіться, тут у нас три одночлени, три доданки, всі з різними основами. Давайте спочатку зведемо всі ці одночлени до однакової основи. Однакова основа тут у нас буде 2. 16 – це у нас буде 2 в четвертій, яке ми знову підносимо до четвертої, плюс 8 – це у нас буде 2 в кубі, піднесено до п'ятої степені, а 4 – це 2 в квадраті, яке я підношу до 7-го степені. Дорівнює 2, 4 на 4 в 16-й, плюс 2 в 15-й, мінус 2 в 14-й. Тепер я винесу 2, основу 2 з найменшим показником степеня. Це в нас буде 2 в 14-й. Виносимо. Що залишається? 14 забрали, залишається 2 в квадраті, це 4, плюс 2 та мінус 1. Так як тут 2 в 14, завжди можу представити, як 2 в 14 помножене на 1. І тоді, коли я забираю 2 в 14, в мене залишається 1. Дорівнює. 2 в 14 помножено 4 плюс 2 – 6, мінус 1 – 5. Нам потрібно довести, що цей вираз ділиться націло на 9. У нас вже є 5. На 10. Як нам отримати 10? Потрібно виділити 2. Для цього 2 в 14 я перепишу як 2 в 13, помножене на 2 та помножене на 5. Ось отримала множник 10 на 2 в 13. А отже, весь цей вираз, якщо в нас є спільний множник 10, буде ділитися націло на 10. Номер 3. 36 в 5 плюс 6 в 9 потрібно довести, що він ділиться націло на 42. Дивіться, 36 представимо як 6 в квадраті, яке ми підносимо до п'ятої степені, плюс 6 дев'яті, це в нас буде 6 в десятій плюс 6 дев'яті. Давайте винесемо за дужечки 6 в дев'ятій. У нас залишиться 6 плюс, а тут у нас 6 дев'яті помножене на 1, плюс 1. Отримали 6 дев'яті помножене на 7. Нам потрібно довести, що ділиться на 42. Тобто, давайте виділимо 6. 6 дев'яті розпишемо як 6 восьмій помножене на 6 і помножене на 7. Так? 6 восьмій помножене на 6 перші. Дивіться, це буде 6 дев'яті. 6 на 7 – це буде 42, 6 восьмій. А отже, цей вираз ділиться націло на 42. Номер 4. 10 в п'ятій мінус 5 в сьомій. Потрібно довести, що він ділиться націло на 7. Давайте розпишемо 10 як 5 помножене на 2, яке ми підносимо до степеня 5, мінус 5 в сьомій. Коли ми добуток підносимо до степеня,
ми роздаємо цей показник степеня кожному з множників. Це буде 5 в п'ятій помножене на 2 в п'ятій мінус 5 в сьомій. І тут є 5, і тут є 5. Виносимо 5 з меншим показником степеня. Це буде 5 в п'ятій. Залишається 2 в п'ятій мінус, а тут у нас 5 в п'ятій забрали, 7 мінус 5 – 2, залишається 5 в квадраті. Дорівнює, переписуємо. 5 в п'ятій помножене 2 в п'ятій степені, це в нас буде 32, мінус 25, дорівнює 5 в п'ятій помножене на 7. Ми виділили множник 7, а отже і весь вираз буде ділитися націло на 7. Вправа номер 503. Доведіть, що коли а плюс b дорівнює 2, то цей вираз тотожно дорівнює 0. Давайте перепишемо вираз. А квадрат b мінус плюс а b квадрат мінус 2ab дорівнює. Давайте винесемо спільний множник. У кожного з цих одночленів є як а, так b. Виносимо а та b з найменшим показником степеня. А найменший показник степеня – це 1, а в першій та b в першій. Виносимо, значить, ab. Що залишається? А забрали, залишається а, плюс а забрали, б забрали, залишається б, мінус 2. Дорівнює. Тепер дивіться, а плюс б буде дорівнювати 2. Тобто а плюс б дорівнює 2. Отримали аб помножене на 2 мінус 2, тобто аб помножене на 0, це все дорівнює 0. Отже, тотожність доведена. Номер 2. Якщо 3а плюс 4b дорівнює мінус 2, то цей вираз тотожно дорівнює 24а квадрат b. Давайте перепишемо ліву частину. 12а куб b плюс 16а квадрат b квадрат плюс 32а квадрат b. Так, дивіться, давайте кожний коефіцієнт розкладемо на множники. 4 помножене на 3 для 12, а куб b, плюс 4 помножене на 4, а квадрат b квадрат, плюс 32, це 4 помножене на 8, а квадрат b. Дорівнює. По-перше, бачимо, що у нас є спільний множник 4. По-друге, у кожного із цих одночленів є а і б. Беремо, виносимо а з найменшим показником степеня. 3, 2, 2. Беремо а в другій. Б – перша, друга, перша. Б в першій степені. Переписуємо, що залишилося. 3а плюс 4б плюс 8, а квадрат b забрали, плюс 8. Дорівнює. Переписуємо. 4а квадрат b. Дивіться, а 3а плюс 4b дорівнює мінус 2. Оце все дорівнює мінус 2. Мінус 2 плюс 8 – це буде 6. Тобто отримали 24а квадрат. Вправа номер 504. Доведіть, що коли а плюс b плюс c дорівнює 0, то цей вираз тотожно дорівнює 0. Давайте перепишемо. А куб, b куб, c квадрат плюс а квадрат b в четвертій, c квадрат плюс а квадрат b куб, c куб. Так, а, b і c в кожному із одночленів. Тому будемо виносити а з найменшим показником степеня. 3, 2, 2 – це буде а квадрат. Так само b з найменшим. 3, 4, 3 – значить b в кубі. І так само c. Виносимо c з найменшим показником степеня. 2, 2, 3.
Це в квадраті. Що в нас залишилося? А квадрат забрали, а куб залишається А. Б куб забрали, С квадрат забрали. Плюс. А квадрат забрали, Б куб забрали, залишається Б. Плюс Б. А квадрат забрали, Б куб забрали, С куб. Плюс С. Дорівнює. У нас А плюс Б плюс С за умовою дорівнює нулю. А отже отримуємо А квадрат Б куб С квадрат помножене на нуль. Все це дорівнює нулю. Тотожність доведена. Номер 2. Якщо А квадрат мінус Б квадрат буде дорівнювати 2АБ плюс 1, то вираз А в шостій, Б в четвертій мінус 2А в п'ятій, Б в п'ятій мінус А в четвертій, Б в шостій дорівнює А в четвертій, Б в четвертій. Виносимо А з найменшим показником степені. 6, 5, 4. Виносимо А в четвертій. Б так само з найменшим. 4, 5, 6. Б, значить, в четвертій. Що залишається? А в четвертій, Б в четвертій забрали. Залишається А квадрат мінус 2А помножене на Б. 2АБ мінус А в четвертій забрали, Б в шостій, Б квадрат. Дорівнює. Дивіться. Перепишемо даний вираз як. Значить, тут у нас буде А в четвертій, Б в четвертій. А тут переставимо доданки. Дивіться, це буде А квадрат мінус Б квадрат мінус 2АБ. Дорівнює. За умовою А квадрат мінус Б квадрат буде дорівнювати 2АБ плюс 1. Перепишемо. А в четвертій, Б в четвертій. Тут у нас буде 2АБ плюс 1 мінус 2АБ. 2АБ, 2АБ скорочується та залишається А в четвертій, Б в четвертій помножене на 1. Що й потрібно було довести? Тотожність доведена.